У студії «Ужінформ» вітаю вас. Мене звуть Олександра Артюхіна. В ефірі програма «Топ-тема». У МОЗ постійно нагадують, вакцинація залишається найкращим із усіх можливих методів профілактики грипу та ГРВІ, а також задля зменшення ризику виникнення серйозних ускладнень, особливо у сучасних умовах життя із коронавірусом. Так, в Україні, зокрема, прийнята постанова щодо вакцинації в умовах пандемії. Йдеться про дотримання правил інфекційного контролю під час щеплень. Тож, чому не варто пропускати планові щеплення та робити вакцинацію? У нашій студії сьогодні спілкуємося із лікаркою-епідеміологом Вікторією Тимчик. Пані Вікторія, вкотре вітаю вас у нашій студії. Спасибі, що погодилися прийти і поспілкуватися про насправді важливу тему, тому що в умовах пандемії і такої ізоляції ми, напевно, ще більше звертаємо увагу зараз на наше здоров'я. Тому, перш за все, планові щеплення, наскільки це необхідна процедура і вакцинація, в принципі, особливо враховуючи ту ситуацію, яку ми маємо зараз у світі. Вітаю. Я дуже рада, що маю можливість донести до населення важливість вакцинації, адже не тільки COVID-19 зараз є актуальною такою інфекційним захворюванням, багато інфекційних захворювань продовжують реєструватися, але звичайно, що якщо реєструються захворювання ті, яким ми можемо запобігти шляхом вакцинації, то це, навірно, не дуже правильно. Перш за все, це тому, що є це здоров'я наших близьких, наших дітей, а також дорослих. І якщо вони хворіють тим захворюванням, якому можна попередити, то це не дуже правильно. Разом з тим, якщо будуть реєструватися спалахи або поширення інших небезпечних інфекційних захворювань, це створить додаткове навантаження на заклади охорони здоров'я. Перш за все, для тих, хто потребує госпіталізації, адже зараз більшість ліжок перепрофілізовані під надання медичної допомоги хворим на COVID-19. Сімейна медицина, тобто первинна ланка, також зараз дуже має багато роботи, працює практично без вихідних. Разом з тим, це навантаження на лабораторії, котрі, в принципі, також більшість орієнтовані зараз на COVID-19. Так що, якщо є можливість, а можливість є, зробити вакцинацію, то цим правом і цією можливістю не варто нехтувати. Особливо зважаючи на те, що наступила осінь, зараз випадки таких вірусних інфекцій, грипу, ГРВІ, вони почастішують. Тож, наскільки ефективні, власне, вакцини від цих таких сезонних, скажімо так, захворювань? І коли їх варто зробити? Ну, традиційно жовтня місяця в Україні, в усьому світі, практично в північній півкулі, до якої відноситься Україна, розпочинається сезон захворюваності. Тобто ми починаємо інтенсивно моніторити кількість випадків, в тому числі серед груп ризику, щоб могти запропонувати вводити якісь відповідні заходи з реагування. Відповідно до кожного сезону ми отримуємо рекомендації, які віруси будуть циркулювати на території України. Цього року це є два віруси групи А – це Гавай, Гонконг, і два віруси групи Б – Вашингтон і Пхукет. Тобто прогнозовано, що вакцина для профілактики грипу в цьому сезоні буде чотириховалентна. Точних торгових назв, точного переліку, яка це буде вакцина, офіційно поки що не розповсюджено Міністерством охорони здоров'я. Я бачила окремі публікації, але вакцина буде в будь-якому випадку. Звичайно, що найкраще вакцинуватися, там, наприклад, за місяць до початку сезону. Тобто зараз вересень був би дуже актуальний і дуже корисно було зробити це щеплення. Але якщо поки немає в торгівельній мережі вакцин, можна цю процедуру відкласти. Для того, щоб створити імунітет проти грипу, поствакцинальний достатньо до 4 тижнів. Тобто, враховуючи те, що перше таке епідемічне ускладнення ми завжди очікуємо десь в грудні місяці, час у нас є, але з цим не варто зволікати. І як тільки з'явиться вакцина в торгівельній мережі, як тільки буде анонсовано її поступлення, не варто відкладати, а звернутися до сімейного лікаря і обговорити з ним це питання, і відповідно організувати собі дане щеплення.
Особливо зараз натрапляємо, зокрема, і в інтернеті, і в різноманітних соцмережах про небезпеку саме йти вакцинуватися, тому що зараз пандемія і так далі. Але знаю, що розроблена спеціальна процедура, як це зробити безпечно, перш за все, і для лікарів, медичних працівників, так і для людей. От як людина, яка хоче вакцинуватися, яка схема дії, скажімо так? Ну, наразі всі ці заходи регламентовані постановою головного державного санітарного лікаря, дійсно розроблені алгоритми. Кожний заклад, кожна амбулаторія розробила такий свій алгоритм. Я сьогодні спілкувалася із якраз медичною сестрою одної з адміністративних територій, яка наразі перебуває в помаранчевій зоні. Я не цікавила, як вона організовувала ті щеплення. І як в помаранчевій зоні наразі тривають щеплення. І відповідь їй така була, як для мене така цікава, і мені було приємно її почути, що населення, в принципі, якщо ще на початку карантину, це був там березень, квітень, тоді дійсно було багато переляканих осіб, і медики не знали, як поводитися себе в даній ситуації. Тобто ми очікували роз'яснення, як правильно робити щеплення. Тоді, звичайно, що вакцинація, люди більше відмовлялися, більше не приходили на ці адміністративні території. Зараз, з її слів, організовано графік, тобто складається графік планування щеплень на тиждень, на певний період. І для того, щоб не було скупчення батьків, щоб не було скупчення дітей, призначається окремо якась година. І, відповідно, після медичного огляду проводяться щеплення. Я знаю, що там, де не було можливості проводити щеплення, де, наприклад, були якісь пункти здоров'я, також виїжджали лікарі, проводили щеплення в населених пунктах. Все ж таки, перш за все, вакцинація під час пандемії, вона є дуже актуальна, вона важлива і її вартує проводити. Зокрема, також знайшла на сайті МОЗ, що додали до календаря ще 10 вакцин від різних хвороб. Тобто це стосується не тільки грипу, але і для дітей, і для дорослих. Тож про що, власне, йдеться і про що, від чого варто вакцинуватися, особливо враховуючи поширення коронавірусу? Ну, перш за все, потрібно проводити ту вакцинацію, яка є в нас обов'язковою. Це 10 інфекційних нозологій, це БЦЖ, це туберкульоз, гепатит Б, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція, правець, дифтерія, поліоміеліт. Це такі базові 10 захворювань, які, в принципі, потрібно мати щеплення. Звичайно, що інші щеплення, які не входять в календар, є рекомендовані, або їх потрібно проводити за станом здоров'я. Це дуже актуально зараз, оскільки є групи ризику. По суті, групи ризику по захворюваності на COVID-19 і по грипу є одні ті ж самі. Тобто це є люди похилого віку, люди, котрі мають якусь супутню патологію, це і цукровий діабет, і бронхолегеневі захворювання, серцево-судинні захворювання, злоякісні новоутворення, тобто такі, котрим не бажано хворіти, в принципі, бажано би підтримувати здоров'я на належному рівні. І групи ризику епідемічні такі ж самі залишаються, що це медики, це вчителі, тобто це є ті особи, які контактують з великою кількістю людей і мають можливість або інфікуватися при виконанні службових обов'язків, або навпаки інфікувати інших при недотриманні певних заходів. Тобто вакцинація проти грипу є актуальна. Разом з тим є багато інших інфекційних таких захворювань, яким можна запобігти шляхом вакцинації. Це менінгококова інфекція, яка наразі є актуальною в області. Це і пневмококова інфекція. І, наприклад, це є вітряна віспа, також вірусне захворювання, яке не завжди протікає благоприємно і дуже легко передається в дитячих організованих колективах. Тобто, якщо є можливість і є бажання, то календар особистий можна розширити, але все це треба узгоджувати разом з лікарем. І відповідно, лікар може скласти відповідний такий графік особистий із дотриманням мінімальних інтервалів між щепленнями.
Аби вже такий імунітет власний для людини виробити. Так, так, проти багатьох захворювань. Особливо, напевно, це стосується дорослих людей, які не хворіли тією ж вітряною віспою, плюс люди 65+, напевно, це також ті, що входять у, власне, цю зону ризику коронавірусу, які складніше переносять цю хворобу. Так, звичайно, кожна вакцина має свої якби вікові такі рамки. Якщо людина входить в ці вікові рамки, які йдуть щодо доцільності проведення, але це, знову ж таки, треба сісти і все обговорити з сімейним лікарем. Тому що саме лікар підскаже і правильно направить, і правильно підбере саме ту чи іншу вакцину. От якраз також дивилася статистику кілька днів тому, публікувало МОЗ, що Закарпаття входить, на жаль, у той список областей, де відсоток щеплених людей є низьким, одним із найнижчих в Україні. Яка у нас наразі є статистика, зокрема, якщо ми говоримо про дітей і про доросле населення? Ну, статистика є не дуже такою втішною. На жаль, ми серед таких аутсайдерів по охопленню імунізації, і та адміністративна територія, яку я приводила до прикладу, вона так скорше є винятком, тому що дійсно на дані показники все ж таки багато в чому повпливала епідемія COVID-19. Якщо ми говоримо про базові показники, це охоплення дітей до року проти дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту, то тут дійсно показники знаходяться в межах від 30 до 40%. Це за 8 місяців поточного року станом на 1 вересня. Тобто мало би бути у нас приблизно десь біля 70% охоплено дітей. На жаль, ми охопили вдвічі менше. Пов'язано це із тим, що багато хворих, наприклад, не можна проводити вакцинацію, якщо людина перебуває в самоізоляції, або дитина, або в обсервації. Тобто на початку карантину багато повернулося людей з-за кордону, котрі там працювали, і відповідно не можна було для дорослих проводити даний вид щеплення. Далі у нас почалося поширення ковіду, і 95% захворілих – це дорослі. Діти зазвичай були в контакті і мали пройти оті 14 днів самоізоляції для того, щоб можна було проводити їм щеплення. І от такі от відтермінування в часі і призвели до того, що хто був клінічно здоровий, хто не перебував в таких от в обмежувальних заходах, той мав змогу зробити собі щеплення. Хто був, як то кажуть, з іншого боку, то відповідно не отримав. І дуже повпливало також і такі інші обмеження, котрі тривали в області, той же громадський транспорт. Якщо ми говоримо про місто Ужгород, місто Мукачево, то якби логістично важко приїхати з дитиною або самому добратися до закладу охорони здоров'я. Це такі маленькі дрібні речі, які в результаті повпливали. Якщо ми говоримо про дорослих, дорослі потребують ревакцинації проти дифтерії і правцю кожні 10 років, то тут у нас відсоток охоплення самий менший, там трошки більше 17%. Знову ж таки, це за рахунок того, що хворіли дорослі і багато дорослих було в контакті. Наразі у нас є таке невеличке ще вікно, доки не розпочався сезон захворюваності. І я думаю, що заклади охорони здоров'я надолужать. Я не думаю, що це буде в районі 80-90% до кінця року. Але по можливості трошки надолужать щеплення. Тобто немає такої критичної якоїсь поки ситуації? Чи все ж таки ми десь на межі? Ситуація, вона не критична, вона неприємна. Тому що така мала кількість невакцинованих, ну, це, по-перше, ризики для спалаху. По-друге, ну, вона відображає стан захворюваності на COVID-19. Тобто, якщо Закарпаття зараз посідає п'яте місце по захворюваності, по кількості випадків, відповідно, велика кількість населення перехворіла, проконтактувала. І
саме тому не змогли вчасно зробити щеплення. Ще одне питання, чи забезпечена область вакцинами? Тобто, і яка процедура отримання так, цього щеплення? Тобто, ми йдемо до сімейного лікаря, ми звертаємося там по довідку, чи також багато людей, на жаль, не знають, як це відбувається? По вакцинам, то наразі наша область забезпечена вакцинами в досить великій кількості. Наразі може спостерігатися деякий дефіцит вакцини для профілактики дифтерії правця у дітей 6 років, тобто анатоксин дифтерійно-правцевий, бо дійсно його було мало. Область і цього року Департамент охорони здоров'я звернувся до інших областей для того, щоб нам перерозподілили. І ми отримали вакцину із Тернопільської області, яка з нами люб'язно поділилася. Відповідно, вона була вся оперативно розподілена і надіслана в заклади охорони здоров'я для того, щоб могти шестирічок зробити їм ревакцинацію. Трошки спостерігався на початку року також дефіцит в анатоксині дифтерійно-правцевому, але це було не критично, якби на перспективу ми розрахували і також отримали централізовану додаткову кількість. Тобто наразі, крім того, ми отримали вакцину від наших угорських сусідів, партнерів. Тобто да, партнерів. Це вакцина Пентаксим в кількості більше ніж 22 тисячі дози. Тобто це є та вакцина, яка потрібна для створення такого базового імунітету проти дифтерії, кашлюку, правцю, поліомієліту саме в дітей до року. І вона є така більш лагідна, вона не викликає зазвичай таких температурних реакцій, як, до прикладу, інша вакцина. Тому зараз можливості всі є, потрібно тільки бажання, свідомість. Щодо самої процедури. Всі, майже ми всі маємо угоду з сімейними лікарями. Тобто ми маємо контакт сімейного лікаря. Якщо дитина або дорослий по календарю вже потребує вакцинації або ревакцинації, зазвичай це планує сам лікар. Лікар планує і, відповідно, перед тим має поставити до відома, зателефонувати або мамі, якщо вона, або людині, яка в дорослому хоче вакцинуватися, повідомити його про те, що, наприклад, на протязі такого періоду він має з'явитися і пройти вакцинацію, розпитатися, чи як стан здоров'я. В принципі, сімейний лікар знає, чи людина наразі є в самоізоляції, тому що сімейний лікар спостерігає цю людину. Тобто, і вже в назначений час в заклад охорони здоров'я обов'язково в масці, обов'язково, дотримуючись соціальної дистанції в самому приміщенні, пройти необхідний медичний огляд і отримати вакцинацію. Тобто такого нічого складного немає, зв'язатися із сімейним лікарем, зателефонувати і, дотримуючись усіх епідеміологічних вимог, так, прийти в свою амбулаторію. А стосовно от вакцини проти грипу, це людина має сама піти в аптеку купити, чи це також все індивідуально на зв'язку із сімейним лікарем? Тому що це також, насправді, дуже багато спекулюють щодо цього, тому я і запитала про це. Звичайно. Ну, перш за все, треба підібрати вакцину. Треба поставити до відома сімейного лікаря. Можливо, сімейний лікар сам перезвонить, запропонує, якщо в людини є супутня патологія, що потрібно вакцинуватися. Ну, тут уже, так як вакцина проти грипу, вона не поставлялася централізовано, ну, не знаю, можливо, цього року буде якийсь виняток, не готова говорити. Але зазвичай можна було звернутися або в аптечну мережу, яка активно завозила вакцину проти грипу. Я знаю, багато моїх знайомих зверталися, їм вакцину видавали в такому контейнері з холодоелементами, і в день вакцинації можна було попередньо домовитися, прийти до лікаря, пройти необхідний огляд, вакцину забрати і зробити щеплення. Тобто ні в якому випадку не приходити з вакциною до лікаря, тому що, ну, все рівно має бути огляд.
І тільки лікар, напевно, може правильно поставити, який саме, тому що ви вже зазначали, що є 4 штами, та які будуть ходити, і відповідно тільки лікар може сказати, яка підійде. Да, яка правильна вакцина, яка є в наявності, тому що лікарі тим активно цікавляться і вже знають, де яка є. Є приватні клініки, які також надають послуги з такої вакцинації, то тоді безпосередньо туди можна звернутися, також буде огляд і вакцинація. Тобто нічого надзвичайного немає. Головне бажання і свідомість, напевно. Звичайно. На сам кінець, короткий підсумок, хочу попросити вас підбити, чому важливо саме усвідомлювати, напевно, рівень кожного із нас відповідальності, особливо в умовах поширення коронавірусу, пандемії світової, тому що адже від кожного із нас з вами залежить загальний імунітет, напевно, і, можливо, хтось нас сьогодні побачить, почує і зрозуміє, що от варто би, напевно, було звернутися до сімейного лікаря. В будь-якій ситуації треба думати про здоров'я близьких і про власне здоров'я. І не треба забувати, що є оті 5% людей, які в силу своїх якихось інших захворювань не можуть собі зробити щеплення, тобто набути імунітет, навіть якщо вони дуже цього хочуть. Тобто в тому випадку ми маємо проявити гуманізм, ми маємо захистити себе і можемо захистити оточуючих. Це стосується і вакцинації будь-якої, тобто і проти грипу, і проти планові щеплення, котрі в нас за календарем. Це навіть я би тут застосувала навіть носіння маски під час пандемії COVID-19. Тобто ви захищаєте себе і захищаєте інших. Ну, я би це поставила на перше місце. І пам'ятати, що від кожного із нас, власне, це і залежить, правда? Так, звичайно. Пані Вікторія, я вам дуже дякую, перш за все, за всю ту роботу, яку ви виконуєте зараз в умовах коронавірусу, зокрема, тому що він, на жаль, нікуди не зник, і проти нього ще немає вакцини, тож, напевно, потрібно проти того, проти чого вона є, все ж таки її застосовувати. Звичайно. Дякую і сподіваюся, що ми з вами зустрінемося ще, але вже з якихось більш приємних приводів, можливо, винайдуть вакцину скоро і від коронавірусу. То було приємно. Дякую вам ще раз. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про вакцинацію в умовах карантину та чому не варто пропускати планові щеплення та щеплення від грипу та ГРВІ. Стежте за власним здоров'ям, носіть маски, дотримуйтеся соціальної дистанції та будьте здоровими. Стежте за нашими анонсами, адже зовсім скоро будуть нові гості, нові топ-теми. Зустрінемося в ефірі.